БДРМ, який ще вчора був декорацією на екстрім-вечірках та весіллях, сьогодні поїхав на війну. Його броня стане захистом бійцям батальйону «Донбас». Вони звернулися до вінницьких автомеханіків із проханням дати друге життя бойовій машині. Розповіли і про фронтові будні нашим репортерам. Мужніх чоловіків слухала наша Тетяна Орлова. Одна каска та два бронежилети на 10 чоловік. З таким спорядженням батальйон «Донбас» почав захищати батьківщину. Готували навіть коктейлі «Молотова». Зі зброї у комбата Семена Семенченка пістолет, у його заступника Сави – автомат. Пізніше позичили в азовців два гранатомети. Ми одразу заперли 160 бронежилетів ребятам, а коли приїхали, побачили у них по два магазини і патрони вони носили в мішочках. Шили такі мішочки і носили патрони по 30 штук, щоб потім можна було з цього мішочка. Правда, ми і цей питання закрили. Ми одразу організували 600 автоматних магазинів і буквально там в течение 3 днів ми їх туди доставили. Зараз з питанням у нас полегше. Підключилась Житомирська область. Дуже нам добре допомагає. Ми наконец-то перестали стирати носки. Потому что не то, что нам их лень это сделать, а то, что мы сегодня здесь, завтра тревога, их вывезти, им надо высохнуть. Донбасівці кажуть, якби не волонтери, не вижили б. Власним коштом лікують та ховають побратимів. Тому вдячні будь-якій допомозі. Підтримка держави добровольчого батальйону – зарплата 54 та 976 гривень. Не то, що ви смотрите по телевізору, це 10% всього, що відбувається. На самом деле там війна і дуже тяжела війна. Уже Калашникови, не вважаю, мінометний огонь. З важкої техніки в батальйоні з майже 500 бійців залишився один ВТР. Хлопці мріють про хоча б кілька броньованих автівок. Зізнаються, танку зраділи більше. Щоправда, пального і на БТР не вистачає. Вот этот БТР йде на задання, його треба заправити. Як заправити? Одна заправка, яка-то там Барс принадлежить тому, а ці талони з Києва, йдіть там, заправляйтесь. Тобто такий бардак. Все це донбасівці розповіли у Вінниці. Приїхали попросити підтримки і забрати БРДМ. Його для батальйону придбали волонтери, а відремонтували вінницькі механіки. Обіцяли швидко, а вийшло 3 тижні. Машина була розроблена в 60-х годах під той бензин. Стараємося поправити, наприклад, під сучасні бензини, сучасні масла. Чесно сказати, що такі технічні характеристики улучшаються на сучасних матеріалах. Ось ця вся куча запчастей, це все з БРДМ. Ми це все міняємо, ставимо більш нові. У мирний час броньовану техніку використовували для екстрим-прогулянок туристів чи полювання. Зараз хлопці замінюють старі або втрачені деталі аналогами від вантажівок, адже оригінальних не знайти. Раньше їх можна було легально просто приобрести в воїнських частях, там, на аукціонах. Воєнні устраивали аукціони по продажу цієї техніки. Зараз, 1 апреля, запретили продажу взагалі будь-якої воєнної техніки. Тому трохи проблематично. Броня БРДМу захищає від автоматних куль та уламків, кажуть фахівці. Крім того, він може пересуватися під водою та вести точний прицільний вогонь. Карабінчик, охотничє ружьо, звісно, яке стріляє пулями Калашникова, 7,62. Зарядимо один патрон. Смотрим результат. Мы за этими БРДМами не прячемся, а они нас защищают, эта броня. И подъезжает и 300-х туда грузим. Что надо быстро и безопасно везти, это вот эти машины. Ось цей БРДМ уже в п'ятницю відправиться на схід захищати наших бійців. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».